У Кременчуці продовжують ремонтувати дороги і тротуари. Це завдання комунальників під особистим контролем міського голови Віталія Малецького. Однією з ділянок, на яких зараз працюють шляховики-ремонтники, є вулиця Єднання України. Зараз там тривають підготовчі роботи з ремонту доріг і тротуарів, а також створення парку кишень. Серед місцевих мешканців багатолітніх людей, дітей, які полюбляють кататись на велосипедах, та молодих матусь із візочками. Саме тому дороги в мікрорайоні мають бути безпечними і відремонтованими. Дуже добре. Добре, тому що їх тут не було. Добре. Це дуже добре, що їх ремонтують. Ну, ще... будемо сподіватися, що буде краще. Ну да. Тому що отак дитина їде, хитається. Ну, як зробити, звісно, тоді буде намного краще. Кременчужани задоволені тим, що вже зовсім скоро пішоходам і водіям стане значно зручніше рухатися містом. Місто хорошо, приємно, красиво буде. Це ж всім подобається, не тільки мені. Ну, так місто буде для машин. І всім буде приємно, красиво. Їздити буде удобно і взагалі без скачків, дуже положительно. Вулиця Єднання України стала знаковою для Кременчука після початку повномасштабної війни. Саме там сотні українців з різних куточків нашої держави знайшли підтримку і прихисток. І наше завдання – зробити усе можливе, щоб їм було приємно жити в нашому місті. Отлично, положительно. Звісно, прекрасно. І взагалі у вас дуже город, ми переселенці. Очень хороший, красивый город. И чистый, что характерно. Идет, курит, говорит, и меня не знаю, куда ей бросить, чтобы не досорить. Я говорю, правильно. Так что все молодцы. Хорошо. И вообще, и за переселенцами хорошо. Вот, и обеды дают. Да. А то, что строить, это правильно. Говорю, он война войной, работать надо. Да, обязательно. Город. Дорога – это очень хорошо. Виктория Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.